вирішили дізнатись у миколаївців, які овочі вони вживають навесні. Укроп купила, огурець, капусту, пекінську. Ми не покупаємо ранні овочі, стараємося, ну, в основному таке. Пекінську капусту у нас як-то більше в сім'ї йде, ну, іноді рідко огурці. Лук, петрушку, укроп. Петрушку і укроп. Огурчики люблю, лучок свій, петрушечка. Зелений лук, помідори, огурці. Молодий чеснок, черемша. За дарами теплиць покупці вирушають до перевірених місць. У кожного вони свої. Я прямо в ринку тут, у бабушки таку, як я. В супермаркеті. На ринку. Але ранній парниковий врожай викликає у багатьох справедливе занепокоєння. Ще мало, я стараюсь туди поближе, щоб менше нітратів було. Ну, поближе к літу. Кушаю, но рідко. Нітрати. Вони невкусні. А во-вторых, боїмося, що дуже багато всякой хімії. Ми завітали до лабораторії для того, щоб перевірити якість сезонних овочів. Ви прийшли на центральний ринок в лабораторію. Значить, ви зараз попали в відділ експертизи рослинної продукції, де перевіряються ранні, свіжі фрукти, овочі. І якщо вони погані, вони не випускаються в продажу. Ми їх запрещаємо. З ранніх овочів ісследується все. Рання капуста, рання редиска, огурчики, помідорчики, зелень, вся. Все, що є свіже, все, що тепличне. Із всіх продуктів хуже всього зараз йде редиска. Ну, огурчики зустрічаються нітратні. Народними методами та по зовнішньому вигляду неможливо виявити рівень нітратів. Тільки лабораторний аналіз дозволяє це зробити. Перевірка займає близько 15-20 хвилин. Перевіряємо іонометричним методом, використовуємо реактиви, крестоцвітні перевіряються особим методом. Вот. Ну, это... Натираємо продукцію, взвешиваємо її мізгой, додаємо туди алюмокалієві квасці і прибор вам точно покаже, є ли в ньому нітрати чи ні. За словами експерта, особливо великий вміст нітратів у хрестоцвітних – це редис та капуста. Для кожних продуктів різна норма. Для початку перевіримо ранній огірок. Конечний результат. 87. То есть данный образец превышает. Значит, что мы пишем фамилию этого человека, говорим контролеру, и он убирает его с торговли. А на черзі перевірка короля овочів – томату. Помидорчики хорошие, 25,5, норма 300, поэтому разрешено пускать в торговлю и продавать. Тест на безпечність проходять кріп та петрушка з наших прилавків. Норма, да, норма 1500, то есть эта зелень тоже немножечко превышает. Уже в торговлю она не пойдет. Вот напишем акты, уберем. Хорошую оставим, плохую уберем. Всім, хто звернувся до лабораторії перевірити овочі, видається довідка про вміст нітратів у них. В день, ну, около 30-40 ми стараємося перевірити. 1-2 вот нітратне. Когда 3, когда, смотря какая продукция. Висновок – неякісна продукція складає біля 10% від всього обсягу перевірених овочів. Отже, попит на ранні овочі є. Які цінові пропозиції? На центральному ринку, де ми проводили дослідження, за петрушку та кріп просять від 3 до 5 гривень. Зелена цибуля – від 5 за невеличкий пучок та 10 гривень за великий. Черемшу, яка дуже популярна в цю пору, можете придбати за 6 та 10 гривень. Більш екзотичні рукола та кінза – 10 гривень. Огірки можете знайти і за 35, а якщо не шукати – 45 гривень. Парникові помідори коштуватимуть 40-45 гривень. Затребувана населенням пекінська капуста затягне на 35 гривень за кілограм. І наостанок спеціально для глядачів програми «Новий день» – фірмовий весняний рецепт. Салат з черемши готуємо. Черемша, яйца, много зелени и майонез. Можно сметану. Попробуйте.